вона, та брила, мала бути така обсічена, так як сікли нас по дорозі до того, як ми йшли до цієї церкви. Але отой граніт, вкопаний глибочезно в землю, мав символізувати непорушність віри українців. Скульптор, а також письменник, іконописець, різьб'яр Микола Тимчак розповідає про свій проект пам'ятного знака на честь надання Україні Томоса. Чоловік каже, що він готовий подати його на конкурс, який збирається оголосити влада Дубна. Ми маємо Бога давно, ми за нього відстраждали, люди по Сибірах згинули. Але нарешті ми маємо благословення, і сьогодні мені приємно, що буде освячений цей камінь, де я причетний перший, бо я перший намалював проект цього пам'ятника. Пам'ятний знак планують встановити на цьому місці. Зараз тут камінь із табличкою. Його сьогодні освятив очільник Православної церкви України Єпіфаній. Суспільне поцікавилося у митрополита Епіфанія, яким він бачить пам'ятний знак із нагоди отримання Томоса. Я думаю, що це буде у вигляді свитку Томосу, який є таким історичним документом, який ми можемо подібнити акту проголошення незалежності нашої української держави. І тому я думаю, що таких знаків по Україні в майбутньому буде багато. Думаю, що ця ініціатива буде передана іншим містам, які побачать, почують і також будуть в своїх містах встановлювати такі пам'ятні знаки. Але місто Дубно є першим, і це символічно. У Дубно митрополит Епіфаній також освятив ікону Дубинської Божої Матері, очолив літургію у Свято-Ілінському соборі, яка завершилася хресною ходою. Ближче підходьте. Сьогодні ми освятили ікону Божої Матері Дубинської, Ілінської, яка історично перебувала в цьому храмі, але була в радянський час викрадена. І ми сьогодні відновили цю історичну правду, освятили цю прекрасну ікону, яка буде таким символічним оберегом міста Дубно. Дубенчанка Тамара Ворон – прихожанка іншого храму, але сьогодні у день престольного свята прийшла на службу до Свято-Ілінського собору. Гордість за те, що ми маємо. Та, що ми маємо свою церкву, українську, незалежну церкву. Ми завжди ходили в українську церкву, але зараз ми ніхто не може сказати, що вона є неканонічною чи там ще щось. Ми раді, щасливі, і що сьогодні ми маємо таке величне свято. Це дуже приємно і дуже, дуже хвилююче. Нагадаємо, це був вже п'ятий візит очільника Православної церкви України Епіфанія на Рівненщину. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.